Так, що я вам зараз буду розповідати? Я буду розповідати, які є типи кілець. Щоб ви розуміли все багатство і різноманіття цієї екосистеми. Так, кільця з одиницею. Ну, логічно, що у вас повинна бути одиниця, так? Тобто у вас множина множина R із операцією множення – це момент. Ідеально. Комутативне кільце. Операція множення комутативна, так? Відповідно, комутативне кільце з одиницею. Кільце, в якому R з крапочкою є комутативним моноїдом, так? Кільце без дільників нуля. Ну, спочатку треба визначити, що таке дільники нуля. Так? Значить, у вас елемент А, який не дорівнює нулю, називається дільник нуля. Значить, якщо існує такий інший елемент B, який не дорівнює нулю, що А умножити на B дорівнює нулю. Наприклад, я цей приклад не знаю, вже в 20-х розповідаю, так? 2 помножити на 3 дорівнює 0 за модулем 6. Значить, 2 і 3 – це дільники 0. Але дільники 0 де? У кільці за 6. От. Є кільця, в яких є дільники 0, є кільця, в яких немає дільників 0. Тобто, якщо я кажу, що кільце без дільників 0, значить, така ситуація не виникає. Значить, у вас R без дільників нуля. Тоді це тільки тоді, коли для довільних елементів A і B з того, що AB дорівнює нулю, випливає, що у вас або A дорівнює нулю, або B дорівнює нулю. Або вони обидва дорівнюють нулю. Це теж підходить. Забігаючи трішки наперед, ну, згадайте ще раз модулярні кільця. Так? У вас елемент є оберненим, якщо існує інший, який в добутку дає одиницю. Так? Якщо він дає не одиницю, значить він не взаємнопростий з модула. І ви можете домножити його на якесь інше число, щоб тут вийшов 0. Так? І виходить, що у вас в кільцях, в яких є дільники 0, всі елементи природним чином будуть поділятися на дільники 0 і дільники 1. Значить, дільники 1 – це оборотні елементи, вони утворюють мультиплікативну групу. Так? Дільники 0 не утворюють ніякої групи, вони так, в девісах. От. Але знову таки це працює, коли у вас кільце без дільників нуля і з одиницею, так? Знову таки. Тому що одиниця не факт, що буде. Так, область цілісності. Або цілісне кільце. Англійський термін integral domain. Ну, це домен у нас зазвичай як область переводять, так перекладається.
це на пострадянському просторі, в західному трішечки відрізняється. От. Але суть одна. Значить, ми кажемо, що кільце є областю цілісності, якщо воно комутативне з одиницею, а без дільників нуля. Чому кажуть про цілісність? Тому що в цьому випадку, якщо у вас немає дільників нуля, а є одиниця, от, ви можете розглядати ту структуру мультиплікативної групи, так? От, і у вас, ну, типу, елементи будуть обертатись, от, і в якомусь сенсі у вас буде замкненість, і воно буде утворювати цілісну систему. От. Ну, це таке, трішки спекуляція, насправді. Я підозрюю, що просто термін красивий. Це тому, власне, так і звучить. От. Так от. Чим нам гарні обласні цілісності? Там правила скорочення працюють. Якщо у вас R – це область цілісності, для довільних елементів А, Б і С, значить того, що АВД дорівнюється. Випливає, що АВ дорівнюється. Знову наш видатний тренер тренує своїх маленьких футболістів. Так. Так, тільки тут, звісно, треба ще дописати, що А не дорівнює нулю. На нуль скорочувати не можна, навіть в областях цілісності, так? От. Але якщо А не нульове, то воно точно не є дільником нуля, тому що в R нема дільників нуля, а значить воно обертається. Так? Обертається, тому що є одиниця, значить є оборотні елементи. От. А раз воно обертається, значить можна домножити на обернене і скоротити. От. От така логіка. Пробуйте довести самостійно. То тут я не вимагаю, я пропоную. Так. Так, і... Поле. Це, значить, таке кільце. А якщо ви візьмете F без нуля, тільки за операцію множення, у вас теж буде аболова група. Тобто поле — це таке кільце, в якому всі ненульові елементи обертаються за множення. Так. От. Питання — чи не пов'язані поля з областями цілісності, в яких теж дільників нуля немає, і теоретично є. Дільників нуля немає, одиниця є, і елементи теж повинні обертатися. Не завжди. Це насправді різні терміни, вони відрізняються. Власне. Це навіть не буду просити вас довести. Криптологи наступного року доведуть. Значить, якщо у вас є поле, то це є область цілісності. А скінченна область цілісності є поле. Тобто нескінченні області цілісності, ну, існують такі, які поля не утворюють. Тобто там будуть існувати не нульові елементи, які не обертаються. От. Для скінченних це неможливо. Ну, там знову-таки всі орбіти замикаються. І... Але я навіть це не буду доводити, і вас не буду просити доводити. Це непросто. Це одна з таких ключових теорем теорії Кілець. От. Кому треба, дійте сам.
Так, ну давайте приклади розглянемо. У нас сьогодні прикладів просто море. О, ось ти знайшовся. Ти прям сьогодні добре працюєш. Множина дійсних чисел з операціями додавання і множення. Утворюю поле. Тому що усі дійсні числа, окрім нуля, мають обернення за множенням. 1 на а. Так? От. Так само множина усіх раціональних чисел зі звичайним додаванням і звичайним множенням теж утворює поле. Так само множина комплексних чисел з додаванням і множенням комплексних чисел теж утворює поле. От. Значить, поле раціональних чисел в якомусь сенсі це таке найменше нескінченне поле, яке існує. От. Спеціально назване від поле часток. От. Але про це знову таки колись в майбутньому. Так, множина цілих чисел з додаванням і множенням утворює область цілісності. Ну, дивіться, воно комутативне за обома операціями. Так. Є одиниця за множенням, число 1. Так, множити, одержити, що є. От. І нема дільників нуля. Якщо x дорівнює нулю, ну або x дорівнює нуля, або y дорівнює нулю, іншого варіанту немає. Так? Тобто тут от, власне всі вимоги до області цілісності воно виконується. Але якщо ми розглянемо не усі цілі числа, а тільки парні, з тими самими операціями додавання і множення. Множина парних чисел замкнена відносно додавання, да, бо сума двохпарних – це парне. Вона замкнена відносно множення, бо добуток двохпарних – це парне. От. Вона успадковує аксіоми для кільця. От. Але в цій множині немає числа 1. Тому у вас за множенням не утворюється моноїд, і відповідно це не буде область цілісності. Це буде просто кільце без дільників нуля. Без дільників нуля і без одиниці насправді. Да? Тобто це просто буде комутативні кільця. Без одиниці і без дільників нуля. Якщо ми розглядаємо модулярне кільце з операціями додавання і множення за модула, от. Ну, це очевидно комутативне кільце з одиницею. У нас одиниці є, так? І все інше теж ну, множення комутативне. Так? Якщо у вас m просте, то у вас усі числа, ну всі лишки, окрім нуля, обертаються, бо вони взаємно прості з модулем p, бо p просте, ну, m, чому так, так? І тоді виходить, що у вас ось ця конфігурація одразу стає полем. Так і називається, прості поля. От. А якщо m складене, ну, дивись приклад з шісткою. Так? У вас є дільники нуля в такому випадку обов'язково. Бо якщо він складений, в нього є нетривіальний дільник. І лишок, який відповідає цьому нетривіальному дільнику, це дільник нуля. От.
От. Тому, в залежності від того, чому дорівнює n, тут будуть різні структури. Так. Що в мене тут ще виписано такого? Ну так, поверхнево. Давайте приклади на комутативний ділець. Знову множину усіх матриць над дійсними числами, так? Ну, додавання буде незвичайно, так? Це буде некомутативне кільце, тому що множення матриць – це некомутативна операція, але з одиницею, так? Ну і далі питання, чи існують там дільники нуля. Я думаю, якщо ви посидите, ви собі легко побудуєте дві нульові матриці, які в добутку дають нуль. Це дуже просто зробити. Берете по одному ненульовому елементу в кожній матриці, і так, щоб вони в різних кількостях знаходилися. Не треба підігнати. Тому це буде комутативне кільце. Некомутативне кільце. Дуже ще раз. З одиниці і без дільників. Без очок без. З дільниками нуля. Ну, коли ми з матрицями працюємо, нам зазвичай вистачає того, що це комутативне кільце з одиницею. І всередині цього кільця є мультиплікативна група. G, відповідно, так. Так, що ще? Множина усіх дійсно значних функцій від одного аргументу. Так, f від x ставить. І операції, які ми тут було говорити. Плюс і множення – це не композиція, це саме множення. Так, тобто у вас f1 плюс f2 від x. Це якраз буде f1 від x плюс f2 від x. І f1 помножити на f2 від x. Це буде f1 від x помножити на f2 від x. Теж кільце утворює. Воно буде теж комутативним, тому що у вас можна переставляти місцями. Ну, воно ж множиться як числа. От, виходи функції множиться як дійсні числа. От, і у вас буде одиниця. Це функція, яка дорівнює константній одиниці. Не дотошня функція, як зазвичай для композиції, а функція, яка повертає константу 1. От. А якщо ми візьмемо операцію композиції, от я, звісно, треба було самому собі написати і перевірити, але якщо я не помиляюсь, якщо взяти операцію композиції, то буде некомутативне кільце з одиницею. І одиницею буде виступати саме тотожна функція f від x до x. От, тим не менш. Окей. Так, тут логічно знову зробити паузу. Далі вже буде менше прикладів і більше теорії.